Малий аккаунт. Що на малому аккаунті? Майже нічого не виконував і казав 242 місце. Поєдинки. Поєдинки абсолютно нереально зіграти. У мене трофеї низькі. Абсолютно. І рівні. Також абсолютно між собою різниця. Коли граєш гачки, інколи попадає Флорида. Це потрібно поєдинків 50 зіграти. І тоді зустрічається суперник плюс-мінус рівний тобі. І можна якось виграти поєдинок. Зараз на новій локації суперник трофеї 2500 плюс. І зараз рівень подивимося. Абсолютно нереально виграти. Рівень 248. Ще раз спробуємо. Трофеї 200 плюс. По рівням, нагадаю, менший суперник, але різниці особливо не буде. Як вже казав, у великому турнірі так само аналогічна ситуація. На що це в тебе такий малий? Давай, перебивай. Швиденько, швиденько перебивай. Бо здамся. 197 проти 17-го. Проти 17-го рівня. Великий турнір. Один раз вже спалив. Спеціально не збиваю, можливо, якось так, хоча б аналогічний суперник попадеться. Давай. Спробуємо. Невже нам тепер не показують, коли суперник ловить? От любителі смайлики показувати. У мене тут і смайликів нормальних немає. А ні, є. Це з босів нападало. Крабики різні нападали, ще якось. Суперник малий, я знаю, запалець вверх. А суперники 300 плюс рівнів не знають запалець вверх. Парадокс.
От як так? Сила 62 проти 19 рівня. Знаю цього суперника по великому аккаунту. Там з ним на 300 плюс рівні нереально тягатися. А тут підсовують 17 рівень. Сила 3 плюс мільйонів проти 62 плюс мільйонів. Деякі суперники показують ПК. Або то клан так називається. У мене асоціація персональний комп'ютер. ПК. А тут клан так називається. От як так? Суперник 279 рівень. Такі рекорди нова вже. Ліцензію має. І от як проти 17 рівня такі суперники. Дивлюся, у вас пішла нова риба. У мене і сьогодні немає нової риби. Спробую взяти під кінець рекорд якийсь. Ідеш у виклику, а потім на останніх хвилинах перебивають новою загадковою. Обертав колесо. Потрібні 2 штуки впало, на тому й перестав обертати. Рекорд у мене навіть. На перший рівень приманки ще так можна 10 зірок міфічно витягти. Без дерева. Дерево ніяке. Навіть порівняно з великим аккаунтом. У суперника хоча б приманки прокачані. Звісно, без прокачки приманок. Мови нема ні про що. 10 хвилин залишилось. Спробувати. Не розпаковував навіть приманку загадкову. А як це вони нам сьогодні не поставили нікчемний пакет? Не поставили нікчемний пакет. Є суперзаряд з подорожі, але при цьому заблокована наживка. І відразу суперзаряд працює. Гадаю, потрібно витягати. Буде 13. Ні, 13 зірок немає. 13 зірок немає. З загадкового пакету одна приманка впала. Сьогодні вже падала така загадкова і знову така загадкова впала. Водка. Водка випала. Це дерево тягну
Бонус для змагань. Не прокачаний абсолютно. Що тут повідкривалось? Загадково. А незвичайно не пощастило з незвичайною. Квест. Що в малих, що в великих. Абсолютно однакові завдання. Стосовно в кого є можливість не відкривати локації, ось така закономірність навіть по загадковим. Чим менше у вас локацій відкритих, тим загадкові будуть падати на меншу кількість локацій, навіть в цьому. Піти ще сходити у турнір, поки суперзаряд працює. Ця підкладинка з боса випала. Вантажівка з боса. 49 мільйонів. Спеціально записую це відео, показати, які суперники зустрічаються. Це абсолютно тотальний кошмар, які зустрічаються суперники порівняно малих рівнів. А що це в тебе такі показники? Ти також локацію не качаєш? Не може такого бути. Або міфічна першого рівня і тому такі показники в тебе. Скоріше за все, міфічна першого рівня, тому такі показники. Але ж все одно, як так можна суперників підбирати з такими різницями у рівнях? Так, ну більше не буду купувати. Один раз купив і вистачить на тому. Вчора не дотяг. Чемпіонат дуже пізно почав грати. І не дотяг той чемпіонат. Дуель. Дуель також не виконана. Першу дуель дають якось виграти. В другу дуель попадає вже такий монстр, як і у великому виклику. 77. От як так дуель підбирається? 77 мільйонів. Хе-хе. 77 мільйонів. Це скоріше за все власники гри грають. Такий підбір може бути тільки під власників гри. Зайшов власник гри з такими налаштуваннями. Виграв все.
маючи безкінечну кількість приманок загадкових. А в дуелях нам не показують суперника. Але й сили вистачить. 77 мільйонів сила, ну це ж... Це там 300 плюс, 400 плюс рівень. 18. Поменше, але ж все одно, як можна. Сила 3,5 прирівнювати до сили 17 мільйонів. Хоча б вже рівних зводили, хоча б рівних. Це при тому малих рівнів дуже багато в грі. Більшість малих в грі. І як так можуть зводити нерівних суперників? Кожен день там якась 1000 гравців починає грати в цю гру. 1000 починає, і 1500, мабуть, закидає цю гру. Не обгонять там, не обгонять. Знову. Рівність, справедливість. Чомусь YouTube не дав мені зробити субтитри на першому відео. Давно такого не було. Можливо, заблокували. Деякі мої пости блокують. Можливо, по цій причині і не дають субтитри робити відео. Ну, як бачите, яка нереальна можливість виграти дуель. Абсолютно. Ні дуель, ні поєдинки виграти не можна. Так само, як і зрізані події. Немає на малому рівні 6-годинних подій. А на великому, здається, там 3 стоїть незвичайні, потрібно зловити. Зараз ще граю на другому аккаунті, тому затримують.
Нема приманки. Так, ну що, поки є час спробувати. Спробувати ще щось. 3 хвилини залишилось. Без наживок не грав. Без наживок. То дуже худо грати. Плюс суперзаряд 40 кікс. Це взагалі ніякий суперзаряд. Були такі часи, мить, коли за 15 хвилин 40х навіть взагалі ніколи не спрацьовував жодного разу. Не дочекаюсь. Давай спрацюй хоча б один раз. 2 хвилини. Це так само, як і палити вудки. 5-ту, 6-ту. Немає доцільності. Якщо палити на суперзаряд, то тільки 7-му вудку. Не дочекаємось. Ні я, ні ми. Був би час, можна було повторювати маніпуляцію з іншими. Але часу немає на те. 94, то не про що. На цьому рівні потрібно десь хоча б під 100 якийсь рекорд, тоді більш-менш щось буде, а так. Та хоча б суперзаряд 100 на останніх секундах. Буде якийсь рекорд? Ні, рекорду немає. Абсолютно ніякий рекорд. І дивлюсь на ці загадкові, вони випадають на локації, які ще в мене закриті. Дивлюся на ці загадкові, потім дивлюсь на реальні загадкові, а їх ще немає. Хоча такого в грі не може бути. Не можуть кидати приманки на ті локації, які ще закриті. А тут якось це відбувається. Якось загадкові падають на ті локації, які ще закриті. Найкраща гра в світі. І ніяк мені не впаде сюди міфічно. Та з чого вона впаде?
Нема з чого їй падати. Що там буде? Віночок на шию. Що тут ще? На Флориді в нас загадкових взагалі немає ще. Є локації, на яких немає загадкових. — 17 рівень, а відкрито скільки локацій. І ось так. Падали загадкові там на якісь локації, а їх немає. Хоча тут не показує. Але загадкові можуть не показувати, так як вони закриті, тому загадкові можуть не показувати їх присутність. Ну, десь щось таке приблизно на цьому.